Це люди, яких збирали агентства, які займаються підбором акторів і аніматорів. Людям пропонували гроші за участь в цій акції $150. У нас є власне роздруківки і соціальних мереж, в яких написано, що пропонують таку роботу людям нетрадиційної орієнтації. Ми вважаємо, що ця провокація має кілька цілей. По-перше, вона безумовно спрямована на те, щоб дискредитувати Майдан в очах українців. Ми знаємо, що більшість українців, на жаль, не сприймають сексуальні меншини. По-друге, ця акція має також мету дискредитувати самі сексуальні меншини в очах Майдану. Я представляю свободу вибору. Свободу сексуальному вибору, свободу будь-якого вибору. Говорять, що власне тут люди проплачені зібралися, яким заплатили гроші, щоб вони. Всі проплачують, і ментам проплачують, і політикам проплачують. Да, я разговаривала с представителем, со мной связывались, представились, ну и вернее, я связывалась, потом со мной связывались. Меня попросили ребята, то есть, нам было интересно мнение, не повредим ли мы, вот так. Вы не знаете назву этой организации, так, где вы связывались? Ну, поймите, у меня занятая жизнь, я, не то чтобы там активист или еще кто-то. Мы захотели высказаться, мы высказались, все. Все, они едут на театральную, собираются во всяком случае. Да.